Доброго дня, шановне товариство, шановні сучасні отці. Сьогодні ми зібралися, щоб відкрити макет колишнього Тернопільського парафіяльного костелу Матері Божої Неустанної Помочі, що існував з 1908 року до 1954 року в центральній частині міста. І витончена споруда в неоготичному стилі вражала своєю красою і довершеністю. 62-метрова струнка вежа-шпиль, ніби прориваючись в небо, домінувала над усім містом. Вона слугувала навіть спостережною пожежною вежею. Дивували своєю красою вітражі і внутрішнє оздоблення, особливо різьба головного вівтаря і амвона. Будівництво костелу здійснювалося згідно проєкту архітектора Теодора Тальовського під загальним. Під час Першої світової війни у серпні 1914 року костел постраждав від обстрілу російської артилерії. Були пошкоджені вітражі і органи. Через два роки окупанти-росіяни демонтували і вивезли бронзові дзвони. В липні 1917 року вже австрійська артилерія обстріляла вежі храму. Австрійці, які знову оволоділи містом, провели реквізицію мідної бляхи з даху і костельної вежі. В 1927 році були посвячені нові костельні дзвони. Протягом початку 50-х років минулого століття костельні вітражі були демонтовані і вивезені до Вроцлава. В наш час ці вітражі знаходяться в архідієцезіальному музеї у Вроцлаві. Один із костельних феретронів та декілька барельєфів стацій хресної дороги були передані до Тернопільської православної церкви Різдва Христового. У 1954 році костел був підірваний. Для урочистого відкриття макету колишнього Тернопільського парафіяльного костелу Марії, Матері Божої Неустанної Помочі, запрошується пані Ірина Максимів, Дмитро Мулярчук, Володимир Кріса, Тарас Циклиняк, Ліза Дігай, Ігор Дуда, Борис Солонін, а також заступник міського голови Леонід Бицюра. Зараз, товариство, просимо всечесних отців здійснити чин освячення макету колишнього Тернопільського парафіяльного костелу Матері Божої Неустанної Помочі. Благословений Бог наш завжди нині, повсякчас і на віки вічні. Славі Боже на славі тобі, славі небесному тішителю душі істини, що всюди і цей слава поміж, славі віку життя подателю, і виселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші. Святий Боже, святий Дивний, святий Безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий Дивний, святий Безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий Дивний, святий Безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Святий Боже, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наші, ходи попрости беззаконня наші. Святий, посвятий істини на душі наші, імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава
мені повсякчас і навіки вічні, амінь. Боже наш, живий Сину Небесах, нехай світиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. І наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Твоє царство, і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і навіки вічні. Амінь. Господеві, помолімся. Господи, Творче і Строїтелю людського роду, дателю благодаті духовної, подателю вічного спасіння, сам Господи, зійшли Духа Твого Святого з вечним благословенням на макет парафіального костела, Матері Божої неустанної помощі, щоб він був озброєний силою небесного заступництва, бо Ти благословляєш, освячуєш, усе і Тобі славу посилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і навіки вічні. Амінь. Благословляється, освячується макет парафіяльного костела Матері Божої неустанної помощі в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Доброго дня всім. Я щиро радий вас бачити, кожного із вас. У мене сьогодні свято, я дуже довго думав, що маю вам сказати. Щиро скажу, більше люблю слухати, ніж говорити. Я для того, щоб не напутати, не забрати багато вашого часу, собі написав. Так що я це все дочитаю. Сьогодні 10 вересня 2017 року. І цей день буде записано в новітню хроніку мого міста, в якому народився, але ніколи не мешкав. Я тішуся тим, що сьогодні, так само, як до 1939 року, на південній вежі колишнього домініканського костелу, а також в нашому городці, на Панській вулиці, відбувають час годинники. Тішуся тим, що ми створили макет довоєнного Тернополя, його доповнення, яке сьогодні радо презентуємо вам. Мрію, аби слово «тернополянин», написане з великої букви, мало особливий сенс для кожного із нас. І щоб прийшов такий день, коли на Пасху і Різдво тернополяни не їхали додому, бо що їхній дім буде тут. Внаслідок подій Першої та Другої світових воєн, на мій превеликий жаль, ми дуже багато зусиль потратили, щоб уточнити дату. В 1955 році храм перестав існувати, він був перетворений на руїну. А вже в 1959 році тут звели центральний універмаг. Святиню зводили, будували, наповнювали та відбудовували після руйнувань 3 десятиліття. Ми втілили цю мрію у життя за 3 роки. До даного проєкту долучилися меценати, родина Маслівців та Дігаїв, автор макету Володимир Кріса, керівник творчого колективу, художник та скульптор Дмитро Молярчук, архітектор Бориста Володимир Солонін, Львівська ливарня «Пікарт», Тернопільська міська рада. Особливо хочу висловити подяку пану Леоніду Бицурі. До формування описової частини причетні Ігор Дуда, Любов Красновська, отець Мартин Хомів, Володимир Мороз, Надія Гербіш, Оксана Сковрон, Олександр Столяров, Рафал Ліщинський і я як винуватець даного задуму. Також висловлюю особливу подяку Павлу Балюку, Володимиру Дусину і всім, хто нам допомагав. Мій дідусь, народжений в 1928 році, на жаль, вже покійний українець Лемко Петро Цуклиняк, який народився в Малопольському воєводстві, це терени сучасної Польщі, згадував мені в дитинстві, що коли їх депортували, то дійшовши до Тернополя, бачив збити після війни по другий поверх міста. Розповідав про суцільні руїни і про костел, який підпирає небо. Я тоді ніяк не міг зрозуміти, про що він говорить, про яку війну і про який костел. Тепер хочу сказати, дідусю, я розібрався, тепер я розумію, що ви хотіли мені сказати. На жаль, вже пізно.
І наостанок. Наш макет стоїть на поросі від 76-мм артилерійського снаряду, який виявили в цьому місті 5 вересня у вівторок, коли копали основу під фундамент. Наш макет стоїть на монетах, які ми туди символічно заклали на щастя. І наш макет стоїть тут, тому що великий творчий колектив наш любить Тернопіль і шанує його історію. Я хочу показати вам, як саме. Дякую вам за увагу, мудрості нам усім, зберегти те, що залишилося від давнього Тернополя і ту красу, яка є пам'яткою про парафіяльний костел неуставної помочі Пресвятої Діви Марії. Дякуємо, дякуємо. Тарас, зараз запрошуємо до слова очевидців подій пані Ірину Максимівну. Представити вам унікальну людину, пані Ірина Максимів, корінна тернополянка, праведниця народів світу, родина якої під час війни врятувала 16 євреїв, всі вони вижили. Це людина, яка одна із небагатьох під час боїв за місто була тут в центрі і бачила, на що перетворився Тернопіль впродовж місяця 44-го року. Людина, завдяки якій я завдячую своєю любов'ю до Тернополя і автор чисельних спогадів про Тернопіль, які можна знайти на Ютубі. Зараз, секундочку. До Тернополю, вельми шановне панство. Дозвольте мені подякувати вам, що ви знайшли час, маєте терпіння вислухати ті спогади, які відбувалися стільки років тому назад. Я є свідком того варварства, того знищення такої історичної пам'яті, як був костел парафіяльний. Наша бабця, ми українці, з віри греко-католицької. Але вона водинала нас по всіх церквах, по всіх костелах, в тому числі і по синагогах. Ми навіть були не один раз на відправі в синагозі. Бабця нам щось пояснювала, була грамотною людиною, щоб ми були освічені людьми, щоб не були профанами. Костел – це особлива споруда в Тернополі, це украса Тернополя була. То ви знаєте, що мені навіть, ну мені, я не знаходжу слів, щоб писати цього. В середині костелу, яка там була посадка зроблена, які там були меблі, ті лавки були з дорогого червоного дерева, закручені такі, з тим в кінці лавки. Там а органи, які там були, той орган в костелі грав, то пів Тернополя чути було. Яка рука піднялася, щоб знищити таку споруду. Ви знаєте, що я на той універмаг донині дивитися не можу. Я не могла ніколи переступати порогу тої споруди. Мені така злість була, мене такі почуття були ну просто недобрі, але я інакше не могла. Шановні тернополяни, гості нашого міста, я знаю, що тут присутній також генеральний консул Польщі. Сьогодні маємо справді визначну подію. Ми відновлюємо нашу пам'ять, відновлюємо образ парафіяльного костелу Божої Матері Неуставної Помочі, який поклонялися римо-католики і греко-католики до сьогоднішнього дня. І мало хто, навіть тернополян, не кажучи вже про гостей, пам'ятає, що на місці цієї сірої, невиразної радянської споруди
центрального універмагу стояв вишуканий парафіяльний костел роботи архітектора Тальовського. Він був знищений. От ми тут до сих пір, краєзнавці, не могли визначитися. Конкретних документів про знищення його немає, але судячи із останніх документів, які знайшов Тарас Циклиняк, ми все-таки рахуємо, що десь в кінці 54-го року він стояв іще, а в 55-му його не стало. Я один із тих, який ще був в тому костелі в 55-му році. Вхід був з того боку, тут був склад, я зайшов, подивився, ну, інтер'єр повністю ще був, верх трохи знищений був, але існував цей костел. Ну, але в зв'язку із так званим 300-річчям так званого воз'єднання України з Росією, цей костел був зірваний. Ну, багато чого було зірвано в Тернополі, та, власне, місто було знищене тою доблесною совєтською армією, авіацією, артилерією. В Першу світову війну було знищене повністю, то мало хто пам'ятає, в 15-17 році, і потім знищене було в 44-му році. Ну, а відтак відбудоване. Відбудоване, але повірте, що нам бракує старих пам'яток. Бракує нам, зокрема, парафіяльного костелу. Відновили ми монастирську церкву. Вона трошки стала не такою, бо вона стала на 5 метрів вищою. Трохи не такою вона була. Але добре, що ми відновили її. Парафіяльний костел важче це було зробити, це практично неможливо, але він хай лишиться у вигляді макету. Я повторюся, хочу сказати, що Тернопіль, хай мені простять, можливо, сучасники і міська влада, Тернопіль до війни був кращий, ніж сьогодні. І це залежить від міської ради, щоб він був не гірший в майбутнє. Але наша пам'ять залишається, бо ще не вмерла Україна. До слова, шановна громада, дуже приємно бачити цей макет, але я довго балакати не буду. Експромтом в мене вийшли такі рядки. Він великим був, я малим. Будували його містом всім. Щоб стояв він віки у красі, цінували його люди всі. Та, на жаль, прийшов вурдулак. Я і зараз стискаю кулак. Довго думати він не став. Підірвав, і костел наш упав. Час про нього пам'ять не стер. У макеті ось він тепер. Хай про себе нагадує всім. Я великим став, він малим. Дякую. Запрошуємо до слова заступника міського голови Леоніда Бацюру. І тим родинам, які долучилися до його спорудження, до спорудження повернення костелу практично на своє рідне місце. Для нас історія і відновлення історичної пам'яті – це є однозначний пріоритет, тому що лише на поверненні пам'яті ми можемо сформувати, виховати мешканців міста, які будуть любити своє місто. Дуже багато вкладено було в цю працю і слава Богу, що це не буде останнім макетом знищених, втрачених об'єктів культурної спадщини наших родзинок, нашого міста Тернополя. Я хотів би, користуючись нагодою, подякувати в першу чергу автору цього проєкту Володимиру Крісі,
подякувати Тарасу Циклинюку, який, попри свою скромність, але дуже активно, дуже глибоко привчає нас любити своє місто. Хотів би подякувати архітекторам Борису Солоніну і Дмитру Мулярчуку. У нас ще попереду дуже багато роботи з вами. Саме з їхньої легкої руки, з легкої руки ентузіастів, і розпочалися розкопки в місті Тернополі. Вперше за сотні років. Ми, попри те, що написано дуже багато книг про історію Тернополя, ми далі відкриваємо його історію. Хотів би подякувати присутнього тут нашого вчорашнього іменинника Богдана Степановича Строценя, головного археолога Тернопільської області. Нам є що відкривати. І безперечно, я хотів би, щоб ви підтримали оплесками ті родини, які підтримали і матеріально, і ідейно цей проєкт. Це родина Маслівець і родина Дігай. Будь ласка, оплески. Ми можемо виношувати дуже багато проєктів. Ми можемо міркувати про різноманітні ідеї, але втілення – це, власне, спільна праця від ідеї до її реалізації. Так, дуже знаково встановлювався, повертався цей макет від згадуваного тут снаряду до всяких дрібних нюансів. Він складно повертався в місто Тернопіль. Але я радий тому, що наш Тернопіль збагатився ще одною родзинкою, яка буде притягувати до себе увагу. Нагадувати нам, яка в нас багатюща історія, і нагадувати нам, що ми є тернополяни і повинні, маємо любити своє місто. Дякую. Тут тернополянин Володимир Кріса. Доброго дня всі шанувальники історії, архітектури нашого міста. Я радий, що я стою сьогодні тут перед вами. Радий, що ви бачите плоди нашої спільної праці. Сподіваюся, це перша, не остання, далі будуть інші. Як ми знаємо, більша частина ключових пам'яток Тернополя була втрачена. Це також і єзуїтський костел, на місці якого потім побудували швейну фабрику. Це і єврейська синагога. Є і інші пам'ятки втрачені, це і ратуша старовина, яка колись була магістратом Тернопільським. Я маю щиру надію, що це достойний початок, перший камінь закладено, от, і серія буде продовжуватися. Дякую за увагу, дякую всім за підтримку. Плану я співавтор цього макету і хотів з огляду на виступ пані Ірини нагадати її слова, що до війни була така традиція, можна сказати, норма побутова, що дітей водили в різні конфесії, і це було нормою поведінки фактично. Діти разом гралися, і ніхто не ділився з дитинства направо, там, ліво православних хрещених чи юдеїв, і відчуття спільності було досить велике. І я хотів би, щоб ця праця, цей проєкт став якоюсь цеглинкою до усвідомлення, що ми всі є насправді рівні перед Богом і єдині в Бозі. І це відношення в нас зберігалось надалі. Немає такого суттєвого поділу. Бог один, і ми дійсно повинні шанувати один одного, незалежно від нашого розповідання. Дякую за увагу. Thank you.
Але зараз теж тут є.